Знайомтеся, це трирічний білий носоріг найменні ЮНЕСКО. Наприкінці січня він оселився у французькому сафарі парку Туарі. Тепер новий мешканець освоївся, і співробітники парку вирішили його показати. Він замінив іншого носорога з кличкою Вінс. Торік у березні, прямо в зоопарку, його застрелили браконьєри і відпиляли ріг. Тварині було всього 4 роки. Зазвичай носороги живуть 40-50 років. Після цього інциденту і загибелі Вінса ми посилили охорону до того ж не тільки носорогів, а й інших тварин парку. Носоріг ЮНЕСКО прибув зі Сафарі парку, який розташований поруч із містом Погири на півдні Франції. Своє ім'я він дістав на честь того, що прилеглу печеру шове внесли до списку світової спадщини. За словами доглядачів парку, новий вихованець добре ладнає з двома іншими білими носорогами Грейсі та Бруно. Саме вже під 40, а самцю 6 років. прибуття нової тварини завжди цікава подія, і ще цікавіше, коли це носоріг, оскільки це символічна тварина. Тож новий носоріг та ще й молодий. Це чудово. Він гратиметься, буде життєлюбним, і нам цікаво за ним спостерігати. Білий носоріг раніше був на межі вимирання через браконьєрство, але завдяки програмі збереження чисельність їх збільшується. За даними організації, врятуй носорога, у дикій природі живе 20 тисяч білих носорогів. В сафарі парк Туарі лежить неподалік від Парижа. Тут мешкає понад 800 тварин.